Радий вас вітати. Я пастор Сергій Любежанін. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істинне Слово Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Продовжуючи вивчати життя Якова, можна побачити, що дуже важливо відмовлятись від того, що відділяє нас від Бога та Його благословіння. Такий висновок ми можемо зробити з наступних віршів із Писання. «І сказав Яків дому своєму, і всім, хто був з ним, киньте богів чужих, що знаходиться у вас, і очиститься, і перемініть одяг ваш». Господь звернувся до Якова та казав: «Стань, піди у Ефіль і живи там, і зроби там жертовник Богу». В Ефіль в перекладі означає «дім Божий». Це місце, де Бог з'явився перед Яковом. Перед тим, як вирушити в подорож, Яків попросив своїх родичів відмовитися від чужих богів. Написано: «І віддали Якову всіх богів чужих, що були в руках їх, і серги, що були в вухах їх, і закопав їх Яків під дубом, який поблизу Сихема. І вирушили вони, і був жах Божий на навколишніх містах, і не прислідували синів Яковових». Ми маємо великий Божий захист у нашому житті, коли живемо в святості, чистоті і свободі від окультизму та ідолопоклонства. Нехай ця історія надихає нас не тільки відмовлятися від цього, що може відволікати нас від Бога, але й шукати місце, де ми можемо наблизитися до Нього. Подібно Якову, ми віддаємо чужих богів, ми можемо відчути святість і благословення Боже, і Його благодать буде з нами кожен день.